Представители объясните своим родителям, чтобы это было немножко погоднее. На хор приглашается истинный вадим Альберта Хазанбек. Готовится Грачук Валерия Орлин Нора. Витя, что про тебя? Где стой? Тайм закінчився бій. В цьому бою з перевагою 3-0 переміг Куркін Віктор, Молдова, і зайняв перше місце. Бондаренко Дмитро, Україна, зайняв друге місце.